Усім привіт! Сьогодні готую перець селе в духовці. Мені потрібно 3 великі перчини, 2 штучки курячого філе, приблизно 500-600 грамів, пів чайної ложки солі, по чайній ложці будь-якої улюбленої приправи до м'яса, у мене це приправа для м'яса, та хмелі сунелі. 1 столова ложка борошна, 80 грам сиру, 2 столові ложки сметани та 3-4 столові ложки олії. Частина для обжарки, частина для змащування форми. Грудочку нарізаю невеликими шматочками, додаю спеції і обсмажую приблизно по 4-5 хвилинок з кожного боку. Не засмажую, просто щоб наше філе стало білим. Потім додаю борошно, додаю сметану, трішки водички і тушу 5 хвилин. Ось і все, готова наша начинка. Тепер викладаю в форму перець, фарш і далі викладаю сир. Запікати буду 30 хвилин в газовій духовці при температурі 200 градусів. Час і випічку регулюйте, температуру випічки регулюйте по своїй духовці. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!